Яка співачка може стати наступним президентом США та навіщо британці купують собі хвости? Про це та інше в нашому огляді. Зі співачок у президенти американська зірка Тейлор Свіфт повідомила про намір брати участь у перегонах на найвищу посаду в країні. Під час інтерв'ю вона наголосила, протягом кількох років ретельно вивчала політичну систему Сполучених Штатів і готова стати першою жінкою президентом. Зокрема, планує створити партію і заручитися підтримкою молоді. Блискавичний шторм зафіксували у США. Небо на Південній Каліфорнії осяяла рекордна кількість громовиць. Лише за 5 хвилин метеорологи зафіксували 1500 небесних електричних розрядів. Таке явище у цьому штаті рідкісне. Юрми місцевих жителів схопили камери, щоб зафільмувати спалахи блискавок. Щоправда, через стихію в аеропорту Лос-Анджелеса багато рейсів довелося скасувати. Майже 480 мільйонів доларів – за стільки виставляють на аукціон полотно італійського художника Мікеланджело Караваджо. Картина під назвою «Джудіт і Олофен» датована 1607 роком. Її вважали зниклою безвісти. Проте 2014 року сім'я з французького міста Тулуза виявила шедевр на горищі власного будинку. Картину планують продати вже в липні цього року. Ціна стартує від 150 тисяч доларів. Відчути себе справжнім пухнастиком тепер зможуть жителі Великої Британії. У Лондонському університеті студенти створили хвости, які можуть приміряти собі люди. За допомогою спеціального паска хвіст кріпиться до тулуба, а рух пухнастого пристрою можна контролювати за допомогою мобільного додатку. Таким чином людина зможе показувати всі емоції не тільки за допомогою міміки, а й за допомогою хвоста, як це роблять справжні тварини. Вартість пристрою становитиме від 170 доларів США. Поєднати історичний дизайн із новаторством. У Женеві відкрилася виставка ретроавтомобілів. Проте їх удосконалили новими двигунами. Попри їхній застарілий дизайн, транспортні засоби повністю придатні для використання. Окрім цього, на виставці представили машини, оснащені електричними батареями. Та вони поки що можуть проїхати без підзарядки не більше як 230 кілометрів. Ціна на авто коливатиметься від 50 до 100 тисяч євро.